як люди срусили, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що неприкольно комусь? Думаю, це неприкольно. Кожна душа так бажає сумніва, кожен шукає своє біля помічі, коли душа рідна, а коли летить відійде від вікна. Кожна душа так бажає сумніва, кожен шукає своє біля помічі, коли душа рідна, а коли летить відійде від вікна.